З великими цицьками, з ростом 1,80 м. Ну, не вийшло. Чухають плітки довкола скандальної співачки Ріани. Спочатку таблоїди мерехтіли новинами. Хто сказав, що на стелі спати незручно? Дуже навіть зручно. Особливо, коли тебе оточують напівоголені дівчата. Ride the punani. Like, oh, man. Oh my god. Caught my heart about 1-2 times. Don't need to question the reason. I'm yours. I'm yours. So you want to be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a... Привіт, Крісі! Нарешті ти прийшов, екзибіте. Як бачите? О, це Крісі. Nothing you say can upset us. We're the MTV generation. We feel neither highs nor lows. Really? What's it like?